Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Хірурга Жидачівської лікарні, якого підозрюють у службовій недбалості, що призвела до смерті 12-річного Романа Кулака, відсторонили від роботи. Сурайська парафія церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Сураж Шумського району приєдналась до Православної церкви України. 86% населення, яке хоче перейти до Української церкви, а по підписах ми отримали 96%. Фото та відеовиставку «Об'єкти» польського митця Міхала Петчика відкрили у тернопільській арт-галереї «Бункер Мус». Тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний фінішував 19-м у гонці спринт на Кубку світу з біатлону в Італії. Загалом не зовсім задоволений, тому що на середині другого кола і третє коло дуже важко вже стало дихати, бракувало кисню і чуть, можна сказати, не допрацював так, як би хотів. Сьогодні Галицький районний суд Львова відсторонив від роботи хірурга Жидачівської районної лікарні Юрія Михайлюка, якого підозрюють у службовій недбалості, що призвела до смерті 12-річного Романа Кулака, повідомив батько загиблого хлопчика Володимир Кулак. Є докази на висновках комісійної судово-медичної експертизи, де було неналежно, не дбало виконання своїх професійних обов'язків. Лікар давав клятву лікувати, лікар давав відноситися до пацієнта не так байдуже. Байдужість вбиває. Байдужість, бо вони собі махнули рукою, що нічого в нього там немає. Так я втратив дитину. Не хочу, щоб хтось інший так переживав таку біль, що секундно, як я. Від роботи лікаря відсторонили на час досудового розслідування. Адвокат Юрія Михайлюка Олег Мицик повідомив, що подаватиме апеляцію. Сьогодні суд, не дивлячись на дводенний розгляд, прийняв рішення про відсторонення. Ми не маємо тексту, не маємо мотивації суду. І природньо, що будемо оскаржувати, оскільки ми не визнавали цього, подавали свої заперечення, обов'язково подамо апеляційну скаргу. Законодавець каже, що відсторонити від посади можна тоді, коли роботою можна перешкодити встановленню істини. Є інтереси людини, його батьків, яких він утримує, є інтереси громади, бо є певна кількість лікарів, і все це треба враховувати. Зазначу, засідання розпочалось вчора о 15-й годині. Це кадри із зали суду. Заслухавши прокурора і адвоката, суддя оголосила про перерву, щоб ознайомитись з матеріалами справи. 4 січня цього року за рішенням Галицького районного суду Юрія Михайлюка відсторонили від роботи. 14 січня апеляційний суд Львова це рішення скасував, і лікар знову почав працювати. Слідчі, так би мовити, з процесуальним прокурором підготуватися і, можливо, звернутися. За словами батька Романа Кулака Володимира, 20 червня 2017 року хлопчик скаржився на біль у животі. Тоді його привезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа привезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охматдит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели дві операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. 7 грудня 2017 року клінічна експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків – інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів з Жидачівської районної лікарні – спричинили смерть 12-річного Романа, повідомив Володимир Кулак. У Підволочиську невідомий нападник завдав ножових поранень і пограбував 19-річну студентку, жительку Теофіполя Хмельницької області. Про це розповів начальник Підволочиського відділу поліції Андрій Купчак. Він повідомив, що це сталося вчора, близько 21:30. За медичною допомогою дівчина звернулась до Підволочиської районної лікарні. Коло 21 години приймальне відділення Підволочиської центральної райлікарні поступила дівчинка, харгана на болі в поперековій ділянці, наявність рани і кровотеча. Була оглянута мною, виставлений діагноз
колото-різана рана поперекової ділянки зліва, кровоточить. Загальний стан, вона була збуджена, вона була в шоковому стані, ну, прилякана. Проведено її було первинну хірургічну обробку рани, промито, наложено шви. Дівчинку залишили у відділі, бо вона не місцева, вона не мала куди йти. Лишили її в відділі до ранку. Сестра приїхала через який час, під ранок вже забрали її. За словами начальника підволочиського відділу поліції Андрія Купчака, дівчина їхала з Хмельниччини до Тернополя електричкою. Чоловік, з яким вона познайомилась, проводив її до автовокзалу. Він поранив її у поперек і руку. Після цього нападник відібрав мобільний телефон, гроші і втік. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 187 частини 1 Кримінального кодексу України «Розбій», розповів начальник підволочиського відділу поліції Андрій Купчак. За його словами, підозрюваного розшукують. Указ про приєднання Сураської парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Сураж Шумського району до Православної церкви України. Сьогодні підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села. Як повідомила одна із них Таїса Дець, перейти до Православної церкви України виявили бажання 884 із 1100 опитаних парафіян храму. Це жителі села Сураж Шумського району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом до складу Православної церкви України. Також додаток до документа – список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Напередодні, 20 січня, жителі села провели збори. На них вирішили перейти до Православної церкви України. Для того, щоб провести збори громади, ми по інтернету людям дали оголошення. Ми дали оголошення по всіх вулицях. Люди прийшли одностайно, і стільки прийшло, що ми навіть не передбачали. 86% населення, яке хоче перейти до Української церкви. А по підписах ми отримали 96%. Так що в нас радості немає меж. На зборах були різні покоління. І що радує, що молоде покоління так само взяло активну участь у цьому. І це можна трактувати, що і молодь хоче чути Боже Слово, але воно хоче його чути на тій мові, яку воно знає. Житель села Сураж Олександр Михальчук також додав, що на зборах пропонували священнику перейти до Православної церкви України разом із громадою. На зборах така пропозиція була висловлена, люди виступили одностайно за те, щоб він залишився. На зборах він погодився приєднатися до громади, але після зборів він відмовився від своїх слів. Як повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор, цій громаді призначать іншого священника, якщо попередній настоятель храму не погодиться перейти. На цих кадрах владика Нестор підписує указ про приєднання Сураської парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці до Православної церкви України. Нам це дуже важливо, що ми вже маємо документ про те, що ми вже приєднані. Щиро дякую. Сьогодні ця громада отримала указ про прийняття до Української церкви. Звичайно, що це ще не є повний пакет документів, який потрібний для цього, тому що ще буде виготовлятися статут і всі відповідні документи, пов'язані з статутом, але з канонічної точки зору вони вже є, належать до Української церкви, до Православної церкви України. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Як нам повідомив отець Петро, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці, що у селі Сураж, до Православної церкви України він переходити не буде. Зазначу, за словами завідувача канцелярії Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 8 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівця Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району.
21 січня релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району перейшли до Православної церкви України. Фото та відеовиставку «Об'єкти» польського митця Міхала Петчака відкрили в арт-галереї «Бункер Муз» у Тернополі. На світлинах зображений Вроцлав. В експозиції представлені також 30 фото, на яких автор показує глядачеві вулиці, міста і людей у Русі. Ця виставка – зібрання робіт, створених за останні кілька років. Головні теми експозиції – час і простір. За словами прес-секретаря арт-галереї «Бункер Муз» Анни Золотнюк, на виставку завітали 30 глядачів. Богдан Буденчук розповість про це більше. Це робота «Сутність існування». На ній зображений Вроцлав. Її розміри 2 метри 10 сантиметрів на 3 метри. Вона складається із 19 світлин. Автор виставки Міхал Петчак розповів глядачам про створення фото та відео, яке відбувалось на вулицях польського міста Вроцлав. Каже, займається архітектурними проектами, тому вирішив обрати цю тематику. Виставка складається з кількох об'єктів, а саме фото і відео. Моя праця межує зі статичними образами, якими є фото, відео. Я просто шукаю місце, створюю в голові концепцію, шукаю спосіб, щоб її реалізувати. Не роблю так, що бачу місце і фотографую, а спочатку щось придумую. Робота виконувалась впродовж року, це можна побачити на відеоанімації. Вона не має ні початку, ні кінця. Є дві головні петлі, які детермінують життя людини. Річні цикли – літо, осінь, весна, зима. Другий цикл детермінує життя – день і ніч. Трошечки крутше, чи день і ніч. Також під час виставки діяла відеоанімація. На відкриття виставки прийшла тернопільська художниця Марічка Юрчак. Найбільше вразило те, що фотографія балансує між фото і відео. І це передає сам сенс фотографії як те, що і живе, і не живе. І мить рухова, і мить застигла. І мить вічна, і водночас це миттєвість, яка от зникає. Тобто це якийсь такий межовий стан, він тут ще більш підсилюється через особливу техніку автора, в якій він робить і колажі з фотографій, які ніби зображують одне й те саме місце, але в різний час. Сподобалася суміш роботи, в якій поєднуються фото і відео. Дуже цікаво, бо є авторська техніка друку на самих фотографій і, власне, поєднання різних станів фотографії, коли вона пришвидшує, чи це ділиться на різні частини і в просторі вона змінюється. Виставка «Об'єкти» діятиме до 14 лютого. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини. Зазначив Міхал Петчак, фотохудожник, архітектор, який працює у Вроцлаві. Твори Міхала Петчака зберігаються у колекції Національного музею у Вроцлаві. Він також член Союзу польських фотохудожників, займається архітектурними проектами і викладацькою діяльністю. Він автор фотовиставки «Кордони», яку 23 серпня відкрили у Луцьку в галереї мистецтв Волинської організації Національної спілки художників України, повідомила прес-секретар арт-галереї «Бункер Муз» Анна Золотнюк. Тим часом у Бережанах завершилась смолоскипна хода. Її приурочили до 101-ї річниці бою під Крутами. Розпочалось дійство о 18-й годині від пам'ятника Тарасові Шевченку. Зараз на відео, яке нам надіслав Савелій Красовський, ви бачите, як це було. За словами одного з організаторів Романа Вакиряка, у дійстві взяли участь близько 100 осіб. Ця хода – один із заходів пластового проєкту «Пам'ятай про Крути», який триватиме 3 дні. У програмі проєкту – тематичні ватри, перегляд документального фільму про Крути і про АТО, гутірки з істориками, учасниками АТО і вишкіл з різноділля, розповів організатор Роман Вакиряк. І на завершення про спорт. В італійському місті Адгольц-Антерсельва на 6-му етапі Кубку світу з біатлону відбулась гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Біатлоніст з Тернопільщини Дмитро Підручний стартував під номером 9. Зараз ви бачите, як змагався Дмитро. Лежачи, він відстрілявся з одним промахом у стійці без жодного промаху. Фінішував 19-м, програвши лідер гонки Йоханнесу Тінгнесу Бьо з Норвегії у 1 хвилину 6 секунд. На другому місці теж Норвегія.
канадець Ерлен Б'єнтегор і третім фінішував Антонен Гігонат з Франції. І Дмитро Підручний. От якраз бачимо нашого капітана, зосереджений капітан. І лежка для Дмитра Підручного. Він 21.10. Дуже важко і вже з першого кола відчувалося, що бракує кисню. Дуже швидко закисляєшся і на стрільбі дійсно дуже важко стріляти. Як я бачу, так зараз по результатах багато дуже таких сильних спортсменів не справляються з стрільбою. Через, думаю, що це пов'язане з вистою, тому що вітер на стрільбі ще практично він незначний. І сказати, що вітер чимось заважає, це важко. Загалом не зовсім задоволений, тому що на середині другого кола і третє коло дуже важко вже стало дихати, бракувало кисню і чуть, можна сказати, не допрацював так, як би хотів. Чуть почав зависати і думаю, що міг би краще, але, на жаль, не вдалося. Зазначу, вчора в Андгольц Антерсельві розпочався шостий етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини – це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Вчора відбулась гонка спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Наша Олена Підгрушна стартувала під номером 9. Лежачи, вона відстрілялась без промахів. У стійці з 2 промахами після зійшла з дистанції. Ще одна спортсменка з Тернопільщини Анастасія Меркушина стартувала під 77-м номером, лежачи відстрілялась одним промахом у стійці без жодного промаху. І фінішувала 35-ю, програючи лідеру гонки з Чехії Маркеті Давидовій у 1 хвилину 27 секунд. Другою фінішувала Кайса Макаряйнен з Фінляндії і третьою Марте Олсбі-Ройсланд з Норвегії. І, на жаль, з одним ніхто з українок не відстрілявся чисто, на жаль, ніхто з українок не демонструє. І Віта Самаренко, 51-ша, 2 хвилини 5 секунд вона програла лідеру. Лідером, як я говорив до цього, є Кайса Макаряйнен, вона ним і залишається зараз. Меркушина Анастасія у нас на стійці. За результатами вчорашньої гонки спринту у загальному рейтингу Кубку світу серед жінок перша трійка залишилась без змін. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці і на третьому словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Наша Олена Підгрушна змістилась на 2 позиції і зараз займає 30-те місце, Анастасія Меркушина на 36-му місці, Юлія Джима на 37-му, Віта Семаренко на 38-му місці, Валентина Семаренко на 42-му і Юлія Журавок на 60-му. Місці. А загальний рейтинг Кубку світу серед чоловіків за підсумком сьогоднішньої гонки спринту виглядає так. Перша трійка залишається без змін. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому росіянин Олександр Логінов і на третьому француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи зараз займають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний піднявся з 26-го місця на 23-й, Артем Прима з 35-го на 27-е. На 42-му місці залишається Сергій Семенов та Артем Тищенко з 74-го місця опустився на 77-е. І завтра о 14.30 розпочнеться гонка переслідування серед жінок на дистанції 10 кілометрів. Змагатимуться тернопільські біатлоністки Анастасія Меркушина та Олена Підгрушна. А о 16.30 розпочнеться гонка переслідування серед чоловіків на дистанції 12,5 кілометрів. Змагатиметься наш Дмитро Підручний. Трансляцію змагань ви зможете переглянути на UA-біатлон. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Нагадаю, матеріали наших кореспондентів ви можете знайти на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Долучайтесь, переглядайте і коментуйте. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного вечора і цікавих вихідних. Побачимось!